12:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Новий прозорий офіс відкрили сьогодні на вулиці Перемоги, 10Б у Хмельницькому. Тут жителі мікрорайонів Виставка та Озерна надаватимуть 84 види соціальних послуг. Реконструкцію приміщення розпочали у 2016-му. За цей час з міського бюджету на оновлення приміщення центру із надання послуг витратили 4 мільйони 600 тисяч гривень. Міністерство соціальної політики цьогоріч виділило на закупівлю комп'ютерного обладнання і меблів для прозорого офісу майже 3 мільйони. Гривень. Наразі це четвертий ЦНАП, який працюватиме за принципом єдиного вікна у Хмельницькому. В місті Хмельницькому саме такого складу офіс, де є електронне табло, де є екран, де висвічується номер черги, вікно спеціаліста, він є перший. Але в кожному мікрорайоні міста, на Тернопільській, біля першого автовокзалу по вулиці Шевченка, цей офіс, на Зарічанській, є офіси, які теж дають можливість людям звернутися до працівників соціальної сфери і отримати соціальні послуги щодо призначень різних видів соціальних допомог і консультаційну роз'яснену роботу. Тому, я думаю, це є перший офіс, але в перспективі ми бачимо позицію Міністерства соціальної політики і міського голови, що саме офіси, які вже діють, вони будуть переобладнані в сучасних умовах, для того, щоб люди могли отримати відповідні допомоги. Станом на 13-ту годину 25 вересня усі населені пункти Хмельниччини підключені до енергомережі. Про це повідомив керівник прес-служби публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Ростислав Балема. Нагадаю, вчора через пориви вітру, які сягали 10 метрів за секунду, 52 села на Хмельниччині відключили від енергопостачання. За словами прес-секретаря обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрія Козака, електроенергії не було у 6 районах області. Над подоланням наслідків негоди працювали 38 бригад електриків. У Хмельницькій школі іконопису «Нікош» сьогодні о 17-й годині відкривається виставка ікон до Дня міста «Хмельницький з Богом у серці». Директор школи Микола Бенедещук повідомив, експозиція нараховує 30 робіт 30 авторів, викладачів школи та учнів. До Дня міста в цьому році ми оновили нашу експозицію тут живописом на біблійну тему, вишитими рушниками в українській тематиці, це ручна робота теж. І останні роботи, нові роботи наших кращих учнів. І тут є цікава одна ікона, це козацька ікона, покрова з козаками. Значить, так, її не було в природі, це по замальовках зроблено. Храми, в яких вже в природі не існує, у нас є колега, який от відроджує. Заступниця директора Світлана Михайлова каже, туристи Хмельницького в першу чергу навідуються в єдину в Україні школу іконопису «Нікош». І на День міста тут чекають гостей. Більшість людей, які приходять до нас на виставку, відвідувачі, вони впевнені, що це професійні майстри, які навчались в вищих навчальних закладах, але дуже дивуються, коли дізнаються, що це і роботи учнів, які навчаються в нашій школі, так як професійне викладання, майстерність, воно дає можливість і набуті навички воплотити в життя і отримати задоволення від роботи. Є що показати, тому я думаю, що виставка дійсно є унікальною і вразить будь-кого. Виставка діятиме до кінця жовтня. 88-й театральний сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відкривають серію прем'єр. Про це повідомив директор театру Андрій Ковальчук. 30 вересня покажуть виставу «Собака на сіні» за п'єсою Лопе де Веги. Ми будемо бачати це як грандіозний день, грандіозне відкриття.
По-перше, Людмила Колосовчик, режисер, має неабиякий досвід у постановці цього спектаклю. Ця вистава, вона відбувається не вперше в Україні. Близько 5 міст вони вже мають у репертуарі цей спектакль. Але вона дуже цей спектакль, ця вистава дуже популярний. Ми очікуємо на неї, не буде неодноразовий показ, буде після прем'єрний 7 числа, 7 жовтня і 10 жовтня також. У новому сезоні на глядачів очікують ще 2 прем'єри, каже Андрій Ковальчук. Через місяць у нас буде прем'єра вистави «Одруження за Гоголем» за постановкою пана Володимира Борсяка. Також в листопаді місяці плануємо прем'єру вистави «Свято» онлайн, це і грантова вистава, режисер Анатолій Петрович Пундик. Ми щойно відбули 18 вересня фестиваль «Тернопільські вечори» в місті Тернополі, де були запрошені, і там грали виставу «Скупий» Мольєра. 23 жовтня нас запросили в Чернівці на їхній регіональний щорічний фестиваль, де ми також веземо виставу «Собака на сіні». Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 28 вересня стартує в Хмельницькому. Учасниками фестивалю, каже його директорка Тетяна Родіонова, будуть відомі перекладачі, літератори, поети, музиканти, менеджери культури та видавці з України і ближнього зарубіжжя. Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, у нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. У програмі фестивалю, каже Тетяна Родіонова, фахові та мистецькі події, презентації новинок перекладної літератури, дискусії з відомими літераторами та перекладачами, зустрічі з видавцями і менеджерами культури. За словами учасника фестивалю, поета-перекладача Генека Білякова, особисті зустрічі з колегами впродовж кількох днів дають більше, аніж переписка в соцмережах впродовж року. Це, по суті, зараз єдиний перекладацький фестиваль, настільки фаховий, і він відбувається децентралізовано в Хмельницькому, не в якомусь великому місті, як Київ, наприклад, чи Львів. І це, насправді, радує, і мені цікаво сюди приїхати. Це, в першу чергу, нові знайомства, і це можуть бути знайомства як з колегами, так і з видавцями. І що потім призводить до можливості роботи, нових якихось ідей. Тому для мене так, це будує ком'юніті. Ми можемо зараз бачити тих, хто працює з нами, але просто люди збираються в одному місці на одну таку подію велику і таким чином можуть в одному місці комунікувати віч-навіч, а не через Фейсбук чи якісь інші соцмережі. Наш канал висвітлюватиме події фестивалю, адже, нагадаю, Суспільне телебачення Хмельниччини – інформаційний партнер фестивалю «Транслаторіум». Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!